Привіт, друзі! З вами Саша Матвієв і ви на моєму youtube каналі І сьогодні ми поговоримо на дві такі актуальні теми: це є обсервація в Польщі, 14-денний термін, якої треба відсидіти на квартирі чи готелі, чи де вам там вийшло. Е, наскільки я бачив сьогодні, читав у Фейсбуці кілька постів людей. Не всі про це знають. Хоча інформації дуже багато вже і можна знайти її як на Ютубі, так і на офіційних сторінках, так і в ЗМІ. Про це поговоримо зараз знову, і наступна тема: це як відшкодувати кошти, які вам не заплатив роботодавець в Польщі. Тобто, яким чином вам потрібно що зробити, щоб ті гроші мати можливість забрати? Сьогодні листав Фейсбук і натрапив на такий пост однієї дівчини, яка питається. зараз Доброго дня! Підскажіть варіанти в'їзду до Польщі, щоб не проходити карантин? Крім сільськогосподарських робіт. Робота в мене є. Які реальні дії? Ну і люди її відписують. Давайте почитаємо, там трошки буде кумедно. Відписують отримати документи далекобійника або поступити кудись. Дуже хороша порада. Можна, можна пробратися кустами. Легально тільки карантин. Вихід один лише карантин. І так будеш сидіти на карантині. Не рипайся. Зділай документи зі школи, наприклад, або курси польського язика, і в такому випадку вас не посадять на карантин. Студент чекати. Поліція перевіряє ваше проходження карантину, тому його не уникнути. Ну і на тому цікаві такі коментарі закінчились. Я скажу від себе, так щоб вже довше не затримувати, бо і так напевно більшість з вас знає, що в даний момент там такі самі прості. Це три, три категорії людей, які не проходять обсервації в Польщі. Це ті, які їдуть на сільськогосподарські роботи і одразу працюють в полі і проходять обсервацію в полі. Інші це студенти. Хоча зараз літо і зараз ніби канікули, я не знаю, як це буде відбуватися, чи то якось вплине. І треті – це далекобійники. Це ті люди, які на фурах, на перевезеннях міжнародних працюють, їм не потрібно так само проходити обсервацію. Ну і там політики, якісь там офіційні представники політичних сил, уряду, президента і тому подібне. Ну там ну, зрозуміло, вони теж не проходять карантину, якщо я не помиляюсь. І все. Ну, хіба що ви хочете на 30 тисяч злотих попасти? Тоді є варіант не дотримуватись, виходити, гуляти, але тоді. Черювати посредствами. Це щодо до тої теми. Я так просто, щоб підчеркнути, бо це не єдиний пост, який я сьогодні побачив на Фейсбуці з таким питанням. Тобто, насправді люди цікавляться, як уникнути чи якісь інші варіанти, хоча на даний момент їх немає. Не порушуйте обсервації, не порушуйте карантину, дотримайтесь. Хіба що у вас є на то певні обставини, які я перерахував? Тобто, ви студент, працюєте в полі або далекобійник? Інших варіантів немає. Друга тема не стосується мене безпосередньо, бо не мав таких проблем і не стикався з цим. Але насправді багато разів чув, що таке з людьми трапляється, бувають такі нюанси, і люди не знають, що робити, куди звертатися, як з цим боротися. Це є відшкодування коштів тих, які ви заробили. Але працедавець вам не хоче платити. В Польщі маю на увазі. Тобто, з тим стикаються і поляки безпосередньо. бо... Поляк він як українця надури, так він може й поляка надурити. Якщо він привик направо на літо наліво намахувати, ну то він може намахати любого, і е, сьогодні так реально чисто випадково потрапила мені така стаття польсько-української господарчої палати. Це міжурядова структура, яка там співпрацює з урядами двох країн, вони там якісь певні пропозиції, допомогу розробляють, і тому подібне. Я часто заходжу до них на сторінку і перевіряю, що в них нового робиться. В них так само офіційна інформація з джерел, вони беруть урядових, міжнародних і тому подібне. Тобто реально в мене вона має довіру. Я користуюсь їхньою інформацією, якщо вона якась така цікава. Тобто, це може вам допомогти. Звичайно, це не для всіх. І я, мені так здається, зараз менше таких випадків, де реально роботодавець дурить і не виплачує зарплату, але трапляються і люди потім залишаються на самоті, не знають, що робити і як зараз. Зачитаю цю новину. В них там є посилання і певні контакти, які зможуть допомогти. Польсько-українська господарча палата спільно з фондом Юстус, який є представництвом у Жешові, та юридичною фірмою Тивунюк і Лівандовський, створили програму для стягнення невиплаченої заробітної плати з нечесних роботодавців. Експерти програми допоможуть швидко та легко пройти всі етапи повернення заборгованості по заробітній платі. Ви можете скористатися допомогою як у Польщі, так і в Україні. Контактною особою є Славомір Шимущак, директор польсько-української господарчої палати. Зачитаю телефон. Я залишу цей телефон так само в описі під відео і посилання на цю новину. Ви зможете собі прочитати більш детальніше, там розписано багато всього цікавого. Ви зможете собі це прочитати, якщо вам потрібно, ви зможете собі зателефонувати і просто поцікавитися, що, як і коли. Бо... Це не є реклама, я цю новину реально от сьогодні знайшов, але знаю, що такі випадки трапляються, і це може реально допомогти людині. Телефон в Польщі 48 667 353 209. В описі під відео буде посилання, ви пройдете собі по ньому, прочитаєте, зателефонуйте, якщо треба, там є емейл, e є інформація. Що це коштує, як це все відбувається, які етапи і тому подібне. Тобто в них там є якісь певні кошти, які ви платите одразу за паперові там, не знаю, штампи, ксерокси і тому подібне така канцелярні витрати. І потім, якщо вам відшкодовують ті кошти, якийсь там процент. Який процент не знаю. Це, ще раз кажу, не реклама тих тої палати і того всього. Це, ну, Просто, можливо, комусь це допоможе, і, і буде вам добре. І вам вдасться, і ви відшкодуєте свої фінанси, і буде все класно. Друзі, от така інформація на сьогодні. Чекаю ваших коментарів. Можливо, у вас є якісь свої історії, можливо, ви вже про це чули, знаєте, стикалися. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на мій канал і лайкнете. Всім щасливо до зустрічі з вами, Саша Матвєєв.